Всім привіт! Ставимо лайки, підписуємось на канал. Слава Україні! А ми починаємо. До запланованого на 17 лютого об'єднавчого поєдинку у надважкій вазі між чемпіоном світу Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі залишилося 3 тижні. Згідно з уставленими правилами тренувальних таборів перед масштабними боями, вже через тиждень боксери припинять спаринги, а через 2 завершать активний тренувальний табір, зосередившись на медіазаходах та підтримки пікової форми. Оцінимо, у кого з чемпіонів були крутіші спаринг-партнери. Почнемо, мабуть, із головного. Усик і Ф'юрі настільки різнобічні боксери з найвищим IQ, що підібрати спаринг-партнерів, які за стилем були схожі на них, завдання дуже складне. Так, у принципі, відомі козирі Усика та Ф'юрі. В українця – швидкість, футворк, уміння змінювати напрямок та ритм атак. Натомість у британця – відчуття дистанції, варіативність по ходу бою, вміння підлаштовуватися під суперника і, звичайно ж, габарити, що перетворюють клінч у його виконанні на дуже грізну зброю. Але в тому річ, що таких боксерів одиниці. Плюс, Усик та Ф'юрі настільки непередбачувані, що може виявитися так, що обраний план на бій і підготовка перестануть працювати вже з першого раунду. А якщо так, доводиться відштовхуватися від усіх відомих вступних, антропометрія, розмах рук, хоча б трохи схожий стиль або вміння працювати за завданням. Ще один важливий момент. Часто буває, що боксери не світять усіх спаринг-партнерів, щоби команда опонента не змогла отримати максимально повну картину роботи в тренувальному таборі. Тому виходитимемо з відомих даних. Ф'юрі значно перевершує Усика в антропометрії. Його зріст 206 см проти 191, розмаху рук 216 проти 198 см та вазі. У Ф'юрі більше досвіду, в нього 35 боїв проти 21. З іншого боку, навряд чи циганський король зможе витримати темп українця протягом усіх 12 раундів, незважаючи на легкість у ногах та ручну швидкість. Плюс, як ми переконалися з бою Ф'юрі з Нгану, порівняно невисокі опоненти можуть завдати британцю проблеми. При цьому Усик, дивлячись на 2 поєдинки з Джошуа, проблем із габаритними бійцями не мав. До бою з Усиком Ф'юрі допомагали готуватися 6 боксерів. Середній вік спаринг-партнерів становив 28 років, зріст 190 см, практично модель українця. Найтитулованіший у команді Джей Опетайя, який володів титулом IBF у крузервейті, в активі якого 24 переможні бої і жодної поразки. Найдосвідченіший Кевін Лерена, у нього 32 бої на профірингу, з них 30 перемог. Як вже було сказано вище, зімітувати Ф'юрі неймовірно складно, враховуючи боксерські навички британця, його вміння боксувати у різних стійках та непередбачуваність. Звідси, найімовірніше, і першорядне завдання підібрати усереднений за антропометрією британця тип спаринг-партнера. При цьому, якщо Ф'юрі допомагали 6 боксерів, то на сьогодні відомо про 8 спаринг-партнерів Усика. В принципі, критерії вибору були відомі раніше – Шульга, зріст 200-210 см, ну і в цілому максимально схожим на Ф'юрі. За 2 тижні команда Усика переглянула близько 50 кандидатів, які виявили бажання попрацювати в таборі українця та відповідали базовим критеріям, зупинившись на 8. Середній вік боксерів, які допомагали Усику, склав 31 рік. На всіх вони провели 88 боїв, з них 72 перемоги. Серед них немає чемпіонів світу, і на всіх 2 титульні бої. Найдосвідченіший у команді Усика – Маріуш Вах. Поляк провів на професійному рингу 48 боїв, двічі бився у чемпіонських поєдинках. При цьому з 8 боксерів лише 2 – Лапін та Сілі – у професіоналах не програвали.